Вітаю всіх, хто зараз з нами. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні, 10 травня, о 16:15 має відбутися засідання по справі вбивства таксистки Євгенії Кордубель, яке сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. На минулому засіданні, яке відбулося 25 квітня, суд продовжив термін тримання під вартою до 23 червня обвинувачуваних у вбивстві. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні після смерті Євгенії Кордубель. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Сьогодні представники християнської спільноти матерів молитві Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України вирушають на пішу прощу до Зарваниці. Проща приурочена року сім'ї та дню матері, який відзначатимуть 12 травня. Про це розповіла координатор християнської спільноти матерів молитві Ольга Білик. У 7-й годині розпочалася архієрейська свята літургія в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Піша хода розпочинається о 9-й годині, на яку нас буде благословити владика Теодор. Проща рухається таким маршрутом: Тернопіль, Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці, Ішків, Золотники і Зарваниця. Разом із нами йдуть наші духівники, але саме важливе, що нас очолює духівник спільноти отець Василь Чамарник. А 11 травня, субота, ми знову вирушаємо з Ішкова до Зарваниці. Маємо перепочинок у селі Золотники, прибуваємо до Зарваниці, звичайно, за Божою допомогою, десь так на обідню пору. І розпочинаємо нашу далі концертну програму, яка буде приурочена Дню Матері. В суботу в нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня, 7:30 утрення, в 9-й годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11-й годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі святої Анни. За добу медики швидкої в області 339 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 93 людей, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. У Тернополі за добу було 176 викликів і госпіталізували 45 осіб. За словами Марії Вовчук, найчастіше люди зверталися через судоми, підвищену температуру тіла, підвищений тиск і розлади серця. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій до медиків не надходило. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. В Збаразькому районі у селах Залісті, Добриводи, Лози, Олишківці, в місті Збараж з 9 до 16 години. У Зборівському районі у селах Бліх і Осташівці з 10 до 17. У Кременецькому районі в селі Синівці з 9 до 17, в селі Лідихів і частково у Білокриниці з 10 до 16 години. В Монастириському районі у Задарові, Завадівці, Рідколісі з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі в селах Вага, Бронгалівка і Михайлівка з 9 до 16. У Підволочиському районі у селах Жеребки і Фащівка з 9 до 16. У Тернопільському районі у селі Великі Гаї та у Тернополі на вулицях Гагаріна, вулиця Галицька з 10 до 14 та у селах Дичків, Товстолух і Байківці Тернопільського району з 11 до 14 години. У Шумському районі світла не буде в селах Піщатинці, Матвіївці, Гриньківці з 9 до 16 години. Фестиваль локальної їжі та культури «Тернопільська брама» стартує сьогодні на театральному майдані Тернополя. Розпочнеться він о 17-й годині із виступу діджея Таліна. Також виступлять Назар Сапяк, гурти «Джавелін» та «Амігурумі», повідомив співорганізатор Олег Макогін.
Цей фестиваль відкриває кожного року фестивальний сезон в місті Тернополі. Плануємо зробити рекорд всеукраїнський по виготовленню із однієї суцільної деревини гостинного столу разом із лавками. Буде спеціальне обладнання, сюди приїде, це все буде відбуватися на очах тернополян. В суботу 11 числа і таки ж в суботу 11 числа ми будемо варити для тернополян бограч в великому казані, для того, щоб потім на цьому столі тернополяни могли його і скуштувати. Це буде культурна програма, тому що фестиваль у нас гастрономічно-культурний. Переважно тернополяни будуть на сцені, і музиканти, і танцювальні клуби, які будуть виступати. Ну і запрошуємо всіх, надіємося, що всім буде цікаво. Фестиваль проходить у третій і триватиме він до 12 травня. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є семеро. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят, 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народився один хлопчик, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30. Також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!